Двоєчка пішла. Плюс. Кліво ще двоєчку. Все добре, накрили одного, другий втік. 10-5, двоєчка пішла. Як вічка пройшла? Класно. Живі, здорові. Ми. Надіюсь, що трошки під*** стало менше. Зараз у них саме на цьому напрямку нема такого бездумного обстрілу, як там було по минулих ротаціях. Що просто вони насипали. Тут вже вони б'ють ціленаправлено. У них дуже багато вони літають і дуже багато вони працюють на рахунок розвідки. Дайте ще 10 і двічку вогонь. Ти заряджав? Ні. Ні? А що? Ну так не було вогню. Хочеш попробувати? По кромці, так? Да, по кромці. Навіть якщо ти за кромку вийдеш, ми потім поправимо. І тако. А. Оп. Просто. І дивишся, бачиш? Воно типу в кромку стало. Душ, вай-фай, солодощі. Якби без цього можна обійтись певний період часу. Головне так, як і. Попереді сказали, що є, хто тебе вдома чекає. Оце воно і тримає. Вдома чекає сім'я, дружина, діти, батьки. Скільки у вас дітей? Четверо. Найстарша донька 14 років, найменша донька 1,5 року. Коли крайній раз з ними бачились, як звичайно, це були сльози. Що поробиш? Таке життя. Хороша мотивація повернутися живим додому. Мотивація супер, відмінно. Чекаю, я війна, ти чуєш. Плюс прийняв, я всі в укриття. Часто сюди вилітають? Я перший раз чую. Пацани казали, що залітали. Мотивація? Я не буду говорити про конституційний обов'язок і так далі. Це всі прекрасно розуміють, що кожна свідома людина мала так зробити. Мотивація стала тим, що пішла вся моя сім'я воювати. Мотивація стала тим, що ми розуміли, що де, як пробігається лінія фронту, і ми досить близько до війни вдома. Мотивація стала тим, що мені не хочеться віддавати землю, яка досталась моїм дідам, бабам, матері, батькові. Це моя земля, я її нікому не віддам. Коли ти працюєш на своїй землі, ти розумієш, як вона пахне навіть. Навіть це пахне земля свіжо оброблена, свіжо посіяна. Як пахне свіжо скошена стерня. Як пахне солома, коли впала роса. Ти розумієш це і ти нікому це не віддаси. Я хочу, щоб на цій землі працював я, працювали мої діти. От і все. Друга річниця визволення Ірпеня від російських окупантів. На вшанування прийшли місцеві жителі, рідні та близькі загиблих. Згадували страшні дні окупації. Бої за Ірпінь визначили долю всієї Київщини. Ворог не зміг взяти столицю. Тепер це місто-герой, а його захисники – герої України. Загарбники змогли окупувати місто лише на третину. Бої за Ірпінь тривали 23 дні. Загинули 39 тероборонівців, півсотні військових Збройних сил України та близько 300 цивільних. Росіяни зруйнували 70% житлової інфраструктури та вбивали беззбройних містян. Наш син стояв в березі, на лівому березі, на захисті Київщини. Він пішов воювати в перший день війни, 24 лютого 22 року, з самого ранку пішов військомат. І попав він в 72-гу бригаду. Як оставили сусідку, то чоловіком-інвалідом,
і не можна забрати її. Знаєте, як больно було? Дзвоню, не можу дозвонитися, дзвоню, не можу дозвонитися. А їх заклинили в погребі. Жутко, чи це і подвалі, жутко-жутко. І були такі обстріли, і оце він відставав, а я все оглядалася. Він мені кричить, біжи, а я думаю, і ще потеряюсь, там люди. Тоді там лежали ото лицем до підлоги. Короче, троє, оказується, жінка, ото потім, двоє дітей. І всі кричали, тероборона, біжіть, не останавлюйтесь. Це останнє повідомлення випуску. Залишайтеся з п'ятим. О 16-й повертаємося до вас із оновленим випуском новин, а після продовжимо наші розмовні студії. Симон Петлюра. Дивовижна постать в історії. Народився і навчався у Полтаві. Обдарований юнак рано занурився у політичний рух. Львів та Київ, Москва та Пітер. Тут минала його юність. До Києва повернувся у 1917 році разом з дружиною і дочкою. Про те, як Петлюра став одним із найпомітніших діячів Української Народної Республіки у фільмі «Симон Петлюра» в серіалі «Гра долі» з Наталкою Сопіт. У неділю о 22:00 рівно на п'ятому каналі. Двадцять січня року 1919-го били дзвони Святої Софії Київської. Україна вперше за багато віків зробила спробу об'єднати свої землі в єдину незалежну соборну державу. Ці люди на площі ще не знають, що радість буде передчасною, а надія мінливою. А криваве 20-те століття ще тільки почало відлік часу важкої і майже безнадійної боротьби.